Медицина, водопостачання та морські перевезення. Сьогодні до Маріуполя приїхав міністр з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб Вадим Черниш. Дипломат побував у порту, оглянув оновлене лор-відділення у першій лікарні та перевірив водосховища. На що звернув увагу, розповість Тетяна Писарєва. 12-річному Костику важко говорити. У нього майже не дихає ніс. Хлопчик чекає на операцію. Каже, сучасний інтер'єр та дбайливе ставлення медиків допомагають відволіктися від страхів. Общаються, спрашують все і так хорошо відносяться. Нове обладнання не тільки допомагає якісніше діагностувати хворобу, а й пришвидшує одужання. Тому в цьому відділенні приймають людей зі всіх районів міста та прилеглих селищ. Только вот за два месяца мы уже прооперировали, 490 сделали операции, из них 258 детей. На базе 5-й больницы базируется военный госпиталь. Мы, конечно же, ни в коем случае никогда не отказываем и оказываем, помогаем военнослужащим. Лор-комбайн, ендоскопійна стойка і два лазери. На устаткування виділили понад 10 мільйонів гривень. Тендер провели через систему «Прозоро». Грамотно виписане техзадання. Техзадання виписується вплоть до согласування з городським головою. Приходять головні спеціалісти, які непосередньо оперують на ньому, які є спеціалістами. А ви по прозорочності зараз також впереді? На второму місці в Україні. Наступна зупинка – ділянка Павлопільського водосховища. Саме тут завдяки спільному із Францією проєкту планують побудувати фільтрувальні станції. Таких комплексов предполагается два, но мы сегодня говорим предположительно, потому что мы хотим от французской стороны получить не только проект, не только финансирование, но мы хотим получить экспертизу. Наша экспертиза с нее, к сожалению, недостаточно для того, чтобы реализовывать такие глобальные проекты. Зараз у Маріуполі якість води дуже низька. Кредит на 64 мільйони євро дозволить вирішити проблему, вважає міністр. Класно працювати з Маріуполем як партнером, як центральній владі, через те, що тут дуже здібна місцева влада, яка скористалася тим, що запропонував і президент, і уряд, децентралізацію. Також Вадим Черниш оглянув Старокримське водосховище та торговельний порт. Тетяна Писарєва, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».